Всім привіт! З вами знову я, Ігор Бондарчук. І повірте, сьогодні я вам розкажу мега круті та цікаві історії із життя та діяльності нашої організації. А тепер про дороги. Точніше, про нові правила, які тепер нарешті вступили в силу. Тому що з 1 жовтня в силу вступив закон, який і врегулює всі правовідносини в сфері вантажних перевезень. Точніше, тими штрафами, якими раніше лякали всіх водіїв вантажних автомобілів, нарешті прийняли. І тепер кожен з вас, хто порушує правила габаритно-вагового контролю, буде нести відповідальність, а зокрема штрафи в розмірі 51 тисячу гривень. І я вам скажу більше. Цю ініціативу абсолютно підтримує наша організація, яка в тому числі бореться із нелегалами у вантажних перевезеннях. Ця ініціатива дуже крута, її підтримують на всіх рівнях державної влади. І в тому числі для того, щоб захистити нарешті уже побудовані дороги в Україні, які збудовані під егідою великого державного будівництва. Якщо ж ми цього не зробимо, то і великого будівництва, і дуже великого будівництва буде замало. А наступна новина, самі подумайте про що? Про безпеку в школі, правильно, бо кожен з нас має діток, яких ведемо ми до школи. А в школі все має бути безпосередньо на високому рівні безпеки. Ось тому Київська місцева прокуратура започаткувала ініціативу із встановленням пропускних рамок в навчальних закладах. І повірте, це мега крута ідея, і цю ідею підтримала навіть сама пані Венедіктова. Ви думаєте, ця ситуація вас не стосується? Ні-ні, зверніть увагу, тому що насправді ми змогли в нашому журналістському розслідуванні підтвердити, що мама однієї з учениць в київській школі, зокрема це Ірина Топчій, на секундочку, ходила до школи зі зброєю. І крім того, писала різноманітні дописи формату «Ми всі помремо» або «Я вас всіх уб'ю» в своїх соціальних мережах. Достатньо небезпечна ситуація, як і для школярів, так і для батьків. Отож, якщо у вашому навчальному закладі, де вчиться ваша дитина, з'явиться така рамка для пошуку металевих предметів, не нервуйте, це все добре, значить ваша дитина буде у безпеці. А тепер про новини спорту. Напевне, ви всі чули або знаєте про Арнольда Шварценеггера, а також те, чим він прославився. Так, він був дійсно славним бодібілдером. Але в Україні також є дуже потужна федерація бодібілдингу України. І ви не повірите, але очолює її сімейство Делієвих. Саме вони відповідали за виділені державою кошти на розвиток даного виду спорту в Україні. І що ж ми з'ясували в ході журналістського розслідування? Що частина коштів зовсім навіть не надходила до спортсменів, а осідала в кишенях батька та дочки Делієвих. Через це наші громадські активісти вирішили вручити громадську підозру даному президенту федерації. І вважаю, що такі дії мають стати прикладом для всіх інших видів спорту, а також про те, що кожен спортсмен дійсно має отримувати ті кошти, які йому виділяє держава. Ми продовжуємо слідкувати за даною ситуацією і з'ясовувати нові факти. І крім того, зауважую, якщо ви стали свідком, або якщо вам відомі якісь нові подробиці даної історії, або подробиці із інших видів спорту в контексті зловживань та корупції, пишіть нам в коментарі, ми обов'язково відреагуємо. Чим нам всім запам'ятався Пшонка? Так, він не з прокурором своїм запам'ятався, він запам'ятався тим, що він започаткував новий стиль дизайну та архітектури. І «Укрзалізниця» наче надихнулася красою помешкання Пшонки і по його прикладу створила свій власний вагон VIP-класу. Оренда за одну добу такого люксового вагону вартує, самі задумайтеся, аж цілих $1000. Хто ще не знає, куди витратити $1000? До «Укрзалізниці». Мерщій! А знаєте, що мені персонально сподобалося у цьому VIP-вагоні? А я вам скажу. Це те, що крім того, що в ньому є своя кухня, двохспальне ліжко, а також душ, туалет, білизну можна не здавати, тому що це входить у вартість проїзду. А тепер серйозно, звертаюся персонально до кожного, хто дивиться наш блог. Закликаю написати нам в коментарі про вашу історію боротьби з корупцією, з якою зіткнулися ви персонально або ваші рідні друзі. Для того, щоб я міг з цієї трибуни розповісти про всі зловживання та протиправні дії. Ми завжди поруч. Долучайся до нас.